Серце відомого на Волині і за межами лікаря-психіатра та громадсько-політичного діяча Євгена Шимоновича перестало битися 17 грудня. Наступного дня його поховали на кладовищі у селі Липини Луцького району. Попрощатися із відомим волинянином прийшло близько 200 людей. Прокуратура Волині домоглася повернення у власність держави пансіонату «Шацькі озера» вартістю 18 мільйонів гривень. Остаточне рішення щодо цього об'єкту прийняв Вищий господарський суд. Справу розглядали упродовж 4 років за позовом волинських правоохоронців. 19 грудня на театральному майдані Луцька 165 поліцейських склали присягу на вірність державі і народу України. Серед тих, хто вже сьогодні заступає на варту спокою і порядку, в місті є й жінки. Загалом їх 18. 28 поліцейських раніше брали участь у антитерористичній операції. Апеляційний суд Волинської області відхилив скаргу військової прокуратури на ухвалу Володимир-Волинського міського суду щодо бійця 51-ї бригади Ярослава Денискіна. Тож бійця не засудили до 2 років позбавлення волі, як того вимагала військова прокуратура, пише Волинське агентство розслідувань. 11 загиблим бійцям антитерористичної операції у Луцьку були встановлені меморіальні дошки, а саме Денису Чебанчуку, Ігорю Філіпчуку, Артему Карабану, Юрію Оніщуку, Олегу Вишневському, Роману Лучуку, Максиму Шульзі, Сергію Куруці, В'ячеславу Іонову та Володимиру Зарадюку. Раніше меморіальну дошку відкрили також активісту Майдану і бійцю батальйону «Айдар» Рустаму Хамраєву. Гуманітарній місії «Чорний тюльпан» виділили 100 тисяч гривень із бюджету міста Луцька, пишуть волинські новини. Чи не вперше орган місцевого самоврядування виділяє кошти на подібну волонтерську справу. Активісти «Чорного тюльпану» працюють на сході України по 2 боки фронту із метою пошуку загиблих тіл бійців АТО. Додамо, що учасником багаторазових експедицій «Чорного тюльпану» був новоспечений депутат, активіст Євромайдану Микола Собуцький. Нещодавно обраний голова Волинської обласної ради 7-го скликання Ігор Палиця задекларував за 2014 рік понад 8 мільйонів гривень доходу. З них більше 651 тисячі гривень склала зарплата, а ще більше 7 мільйонів – дохід від відчуження рухомого та нерухомого майна. Про це йдеться у декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру Ігоря Палиці за 2014 рік, оприлюднений на сайті Волинської обласної ради, пише сайт «Четверта влада». Депутати Луцької міськради підтримали кандидатуру 5-го заступника міського голови Андрія Киці. За нього проголосувало 39 депутатів та міський голова. Таке рішення прийняли під час сесії Луцькради у середу 23 грудня. Киця відповідатиме за освіту, культуру та охорону здоров'я і стане членом виконкому. Також депутати Луцькради підтримали звернення до Верховної Ради України щодо відставки уряду Арсенія Яценюка. Таке рішення прийняли під час сесії у середу 23 грудня. Одіозних прокурорів у Луцькій місцевій прокуратурі немає, запевнив громадських активістів та журналістів новопризначений прокурор Олександр Шпота. Проте не усі представники громадськості погодилися із таким твердженням і запевнили його не брати на роботу старі кадри й обережно вести свою кадрову політику. Більше 100 волинських депутатів не мають вищої освіти, а 11 із них наразі безробітні. Такі дані дослідження оприлюднили експерти жіночого консорціуму України. На 2 мільйони гривень було виявлено контрафактних цигарок волинськими правоохоронцями в автомобілі марки «Мерседес» на ділянці дороги поблизу села Старовойтове Любомльського району. Про це інформує прес-служба прокуратури області. У Волинському тубдиспансері відкрили сучасну лабораторію для ефективної та швидкої діагностики хвороби. Відтепер аналізи пацієнтам робитимуть не тільки на бактеріологічному, а й на молекулярному рівнях. На облаштування приміщення для лабораторії витратили 1 мільйон гривень, а саме ж обладнання коштувало удвічі дорожче, інформують власкори Західної інформаційної корпорації. Thank you.